Поговоримо про підхід до правильних відеооглядів і до самостійного пошуку товарів. YouTube-огляди продукції для фото-відеомейкерів, як правило, роблять так. Людина купує товар, тестує його та готує огляд. Собівартість такого огляду просто космічна. Враховуючи те, що витрачені на огляд гроші повертаються у вигляді вподобайок. Одна вподобайка за статистикою на цілих 10 переглядів, які ніяк не монетизуєш. Рідше YouTube-огляди робляться наступним чином. Виробник надсилає оглядачу свої товари, той розпаковує і каже: щось на першому товарі здається пластик дешевенький, а на другому не пластик, метал, значить другий кращий. Вид оглядів номер 3 найсуперечливіший. Виробники звертаються до власника каналу: ось виріб, покрути в руках, потестуй і поверни, будь ласка, в цілості тижнів через 3. А за це напиши мені огляд, зафільмуй та змонтуй його, пропиши в Ютубі за ключовими та навічно розмісти на своєму каналі. Тобто запроси дівчину в кіно, в театр, на танці, до ресторану, подаруй їй квіти, обручку і віддай заміж за іншого. Хе-хе. Власник каналу починає замислюватися. Бо якби такий огляд робився однією з міжнародних мов, наприклад, англійською, його б побачили в багатьох країнах світу. Автор, сценаріст, знімака і він же монтажер каналу щасливо монетизував би перегляди, цебто тиждень роботи, як свою зарплату. Але україномовний YouTube, до того ж на фахову, професійну тему, це досить вузький сегмент, як і ірландський, словацький, угорський, румунський, польський, грузинський. Український YouTube у цьому відношенні, можна сказати, сімейний, родинний. Він не монетизує ролик про фото, відео за перегляди. Тому такий варіант бартеру між виробником та власником каналу не працюватиме. Сьогодні ми разом з вами, друзі, здійснимо 4-й вид оглядів. Для цього Бог і прогрес людства дали нам все потрібне – інтернет, власні руки та здатність аналізувати. Для цього ми попрямуємо на закордонну барахолку. Я не показую магазини з барахолками, я показую приклад мислення. А приклад простий. На пошту постукався рекламний лист від знаної китайської барахолки, точніше базару, ім'я якого не називатиму, оскільки той не платив за рекламу. Але там було кілька речей, котрі мене зацікавили, бо вони цікавлять глядачів цього каналу. На коментар The Best, сподіваюся, правильно прочитав, Best, я відповім в кількох випусках. Сьогодні перша відповідь. Колега пише: цікаво почути думку про недорогі китайські прилади типу на 40 ватів. І продовжу коментарем від Water 4511. Мініатюризація приладів постійного світла має свою логічну межу. Не технічну, бо ця межа обумовлена якістю світлотіньового малюнку, точкове освітлення явно програє розсіяному. Тож зараз мовитиму про приклади форм-фактору так званого студійного освітлення. Як ви пам'ятаєте, є дешеві і дорогі прилади. Дорогі з корпусами з алюмінієвого сплаву. Ну ви вже зрозуміли, звідки ціноутворення. І, як правило, вони більш потужні, ніж це потрібно більшості, багатьом з нас. Більша потужність не потрібна для голови, що говорить, не потрібна в ряді жанрів фотографії, предметникам не потрібно, якщо вони не фотографують бульдозери чи дивани, не потрібна вона репортажникам і не потрібна тим, хто не хоче платити більше.
Золота середина для домашнього використання, для невеликої студії, знову таки для репортажу, це 60-70 ватів. Тобто ми зараз з вами обходимо увагою прилади вартістю в 600, навіть в 300 доларів. А ті, що залишилися в центрі уваги, все одно не сказати, щоб дешеві. Але щойно заходжу я на барахолку і бачу 50 доларів. Написано 80 ватів. У металевому корпусі регулювання потужності від 1%. Ну, і сила селена відгуків. Причому не лише тих типу «О, купив, прилад приїхав, але ще не перевіряв, зате раджу продавця». Ні, люди пишуть по ділу. Далі, перепрошую за якість, писав через додаток з екрану мобільника, бо система чомусь лається на домен. Звичайно, обкладинка гарна. Так, заявлено 2500 кельвінів – 6500 кельвінів. Гарний широкий спектр температур світлових. CRI 96%, TLCL 97%. Тобто білий у цьому приладі має бути справді білим. І заявлено 80 Вт. Насправді невідомо скільки там. Прилад маленький, можна покласти собі на долоньку. І важить лише 400 грамів. 400 грамів вкинув в сумку, рюкзачок і пішов собі на здоров'я. На відстані в 1 метр. Цей прилад дає 13500 люксів. Що означає? Ну, це означає високу потужність. Знову таки заявлено, що насправді, я думаю, ми дізнаємося за кілька хвилин в коментарях. От показує світлові температури. На заявці все чудово, все працює. Тепле світло, холодне світло, все є. Наступне. Це момент неоднозначний. Ефекти. Ефекти, коли вони є, це приємно. Ти бачиш, що можна фільмувати кіно з такими ефектами. Тут тобі прилад миготітиме, як розбита лампочка, тут він миготітиме, як блискавки імітуватиме, тут він імітуватиме спалахи фотоапаратів папараці, свічку, роботу телебачення і так далі. Ну, я вам скажу, що все те ж саме є і отут. Я його купив за 240 чи 250 гривень. Це включало в себе доставку. Так що такі функції, насправді, вони напхані багато де. І не всі їх використовують. Я, наприклад, жодного разу не скористався. Хоча, все правильно, це прикольні речі, їх можна обігрувати. Але ж ми не щодня в кіно, ми в житті, а в житті що нам потрібно? Просто світло. Світле наближене до сонячного. Ручка. Ну, така ручка, знаєте, як з зоряних війн. Прилад дистанційного керування, пультик. І є софтбокс, діаметр 30 см, вага 253 грами, плюс-мінус 5 грамів. Ну, ми про софтбокс, я думаю, зараз дізнаємося теж з коментарів. І штатив. Штатив, підозріло, навіть за кольорами нагадує штатив однієї торгової марки. Написано на ніжці алюміній. Ну, я не знаю, що там насправді. Не мацав, не бачив.
І є шторки. Так. З цим начебто все просто. Розібралися. Ага. І бачимо характеристики. Фотографічне стробоскопічне джерело світла. Діапазон регулювання яскравості від 1% до 100%, від 1%, тобто не стрибками. З одного боку це дуже зручно, тому що ти можеш поставити прилад на певну чутливість. З іншого боку не дуже зручно, тому що коли тобі треба швидко поставити потужність, то ти не можеш перекляцувати через десятки, а тобі треба його гортати. Оці відсоточки, ну, то таке. Так, сертифікація Євротест, Євросоюз. Номер моделі ЗУ-80. Ну, не знаю, мені за рекламу не платили, тому я не озвучую ні торгову марку. І будемо переходити до коментарів. Так, він маленький, портативний. Пишуть про софтбокс. Його можна насадити на інші лампи, які працюють з байонетом міні-Bowens. Оцього ліхтаря, байонет не Bowens, а міні-Bowens. Але на сьогодні це розповсюджений вид байонету. Він зроблений заради мініатюризації приладу. З одного боку, звичайно, давайте згадаємо, як працює матриця фотоапарату, сенсор. Чим ширший сенсор, тим ширший кут огляду він дає. Був період, коли світлодіоди розташовувалися в приладах постійного світла у вигляді квадратів. Був період, коли світлодіоди розташовували у вигляді багатокутника. Зараз почали формувати із світлодіодів правильне коло. Чим більш стисло розташовані світлодіоди, тим вужчий кут світла, котрий вони постачають. Тут начебто все просто. Нагадую сенсор фотоапарату, правда? Різний кут огляду. Від ширшого сенсору ширший кут огляду, від вужчого сенсора вужчий кут огляду. І якщо відповідно розташовані ширше світлові діоди, то ширше розповсюджується світло з апарату. Якщо вужче, плотніше розташовані діоди, то вони відповідно працюють вужчим кутом. Комплект чималий. Я приємно здивований якістю цієї лампи, дуже гарний продукт, вартий своєї ціни, гарно виготовлення ручка, метал. Ну і автор допису демонструє, як світильник працює. Друзі мої, якщо ви демонструєте роботу світильника, то варто його розташовувати все-таки, по-перше, на певній відстані від об'єкту. Ви ж не будете впритул освітлювати, правильно, щось. Тому, якщо ви тестуєте або ілюструєте, розташуєте прилад на певній відстані. По-перше, це демонструє його потужність. По-друге, це демонструє кут, під яким він дає світло. Ну, а по-третє, що я хотів би сказати на особицю, на що жодний з авторів дописів, які ми зараз розглядатимемо, не звертав уваги. Прилади постійного світла, якщо вони задіяні через рефлектор, можуть працювати наступним чином. Одні дають рівномірне розповсюдження світла по всьому колу, на стіні, наприклад, а інші дають яскраву точку всередині, яка темніше по віддаленню до центру. І світло йде, ну знаєте, наче колом. Ось тут щось сліпуче, а навколо вже таке собі. Ну от в цьому відношенні даний прилад не протестований. І на даному знімку ми з вами можемо спостерігати, що розташовані діоди холодного світла і діоди теплого світла колами
я так розумію, в центрі розташовані діоди холодного світла, вони даватимуть вужчий потік освітлення, і навколо розташовані діоди теплого світла, вони даватимуть ширший потік освітлення. Ну, що я вам скажу, це не дуже добре. Це, в принципі, якби вони хоч кількома концентричними такими колами були розташовані, а не точка всередині, жовток і навколо, білок яйця, да, розбігся. Не дуже рівномірно світло буде розходитися з цього приладу. Ну добре, це ми побачили. Ручки, вимикач, екранчик, все це стабільно, невеличкий. Так, про що повідомляє автор цього допису? Кожен пульт дистанційного управління налаштований безпосередньо на свій прилад. Тобто, якщо ви візьмете кілька таких приладів, то ви не зможете їх всі вмикати одним пультом, у всіх підвищувати температуру світла одночасно і так далі. До кожного такого приладу є свій пульт, свій ключик, так би мовити. Тому, якщо ви берете кілька приладів, вам доведеться брати відповідно і кілька пультів і будете клацати ними з обох рук. Якщо у вас 3-4 таких прилади освітлення, ну, доведеться попрацювати. Що є, те є. Шкода, звичайно, що не можна всі прилади синхронізувати від одного пульту дистанційного управління. Тоді можна було б керувати ними як повноцінною міні-студією. Але і це непогано. Гарне світло, просте у використанні. І от наступний коментар змусив мене нашорошити, як то кажуть, вуха. Світло непогано зроблене, але якість його варіюється. Перший блок йому надіслали, він виявився проблемним, не працювала підсвітка дисплею і вентилятор був занадто шумним. Далі автор допису застосував люксометр і при 6500 кельвінів люксометр показав лише 65 ватів замість заявлених 80 ватів. Так, і що людина зробила далі? Людина далі повернула його виробнику і замовила інший прилад. Ну, інший прилад, я так розумію, працює добре, непогано. Мабуть, варто й мені подумати про люксометр. Корисна річ. Я бачив, досить недорого вони продаються, доки їх не почали купувати всі підряд, звичайно. Наступне пише, гарний прилад за свої гроші, але це не 800 ватів, якщо порівнювати з галогеном. Ну, правильно, заявлені 80 ватів, це в перекладі на галогенку, це має бути 800 ватів. Гарний прилад, але не має заявленої потужності, пише вже другий автор. Гортаємо далі. Третій пише, дуже добре, що прилад портативний, дуже приємна ціна. Але у порівнянні з іншими лампами світло дається десь на рівні до 50 ватів. Заявлено 80 ватів. Ну, може цей прилад бере 80 ватів. Але ж частина йде струму на роботу кулера, частина, мабуть, ще на щось. І він видає десь близько 50 ватів. Ну, знову таки, 50 ватів це не так погано. Я бачив, відповідні прилади продаються 40-ватні. Чесно, от написано 40 ватів. Може, вони трохи більше видають. До 50 таке теж трапляється. Здається, у Ланзі пропонують отакий 40-ватний прилад. Але якщо ця фітюлечка дає 50 ватів,
Ну так, не 80 заявлені, але 50 ватів це непогано. Він дуже годиться, пише автор, для додаткового освітлення. Трохи маленький, але працює добре, пише наступний. Ще один автор пише, надійшло все як на картинці. Я от не можу зрозуміти, чи він, цей автор, настільки криво фотографує. Ну, здається ж, горизонт не сказати, що прям такий нахилений. Чи це так криво стоїть отой розрекламований штатив, ота стійка, яка тримає на собі світловий прилад. Щось у мене є підозра, що це щось із балансом стійки не так. Або вона хитка, або вона, як там було написано, металева, алюміній. Ну-ну. Ну, до речі, бачимо, що софтбоксик має не лише сітку, а софтбоксик ще й має 2 розсіювачі. Ой, лелечко. 30 сантиметрів, 2 розсіювачі. І сітка, щоб спрямовувати світло. Так, пише юна влогерша, дитина з Латинської Америки. Коштувало на сайті 300 реалів, у нас 2700, там 300 реалів. Але, як дитина пише, зробив такі податки, що довелося заплатити 600 реалів. Замість 300 реалів довелося заплатити 600 реалів, але дитина все одно щаслива, що цей прилад надійшов. І отаке коло світла дає прилад. Здається мені, от наскільки я можу судити, всередині, от ми бачимо, набагато яскравіше коло. Те, що я казав. Якби були розташовані світлодіоди шахматкою або концентричними колами, то прилад працював би рівномірніше. А так, холодне, так розумію, світло посередині йде вузьким таким променем, а навколо нього вже світлодіоди теплого світла. Вже не буде рівномірним оце подача світла, оце коло світла, яке воно подає на стіну. Не буде тієї рівномірності освітлення. Ну, таке діло. Так, джерело енергії не працює, тому не можна використовувати цей продукт. Знову в когось щось не так із адаптером. Дуже шумний, пише наступний автор. Без вентилятора можна використовувати лише на 30%, і навіть з вентилятором дуже гріється. Ну, так а що ви хотіли? $50. Он, я бачу, абсолютно щасливий чолов'яга. Судячи зі знімку, це господар, мабуть, інтернет-магазину, який постачає спортивне харчування. І от йому потрібно фільмувати і виставляти в інтернеті всі ці баночки з коктейлями для бодібілдерів, батончики їстівні, ну тобто те, що в нього на полицях. Для предметки це ліхтар просто the best. Щоправда, я не дуже розумію, навіщо йому тоді акумулятори, він же може працювати від розетки. Ну, мабуть, так людині зручно. Паличка складного штативчика. Так. Наступний автор сподівається, що можна буде чи фільмувати, чи фотографувати портрети людей з цим приладом. Ну, погрудний портретик може і буде. Далі ми бачимо, що руків'я, до якого кріпляться акумулятори, повністю пластиковий, але в ньому є металеві вставки, тому можна все-таки сподіватися, що все це не розсиплеться і працюватиме якийсь час. І от бачимо людину, яка придбала спершу 2 комплекти оцього недорогого світла, без батарейної ручки, потім переосмислила все і докупила ще 2 прилади, і всі тепер з батарейними ручками.
Ручка для батарей повністю пластикова. І вона, увага, і руків'я для батарей працює не від однієї батареї. Потрібно поставити 2 акумулятори, і тоді прилад починає працювати. Це дуже важливий момент. Бо бувають прилади, там де ти вставив 1 акумулятор і воно працює. Незважаючи на те, що там гнізда під 2 акуми. А от в даному випадку потрібно 2 акумулятори, аби живити мобільну версію такого приладу. А про екранчик, моніторчик. Мені цей моніторчик дуже подобається. Все лаконічно, просто. Показано. Кулер працює, температура така-то. Від заряду акумів, до речі, моє шанування, прилад показує, наскільки вистачить заряду в акумуляторах. Це дуже важливо. І показує, що працює вентилятор, показує, що можна його вмикати, можна вимикати, показує температуру світла і показує відсоток потужності, на якому працює. Мені подобається. І ще один дуже важливий коментар. Автор вирішив протестувати 2 прилади різних виробників. Здається, праворуч у нього щось схоже на Aputure Amaran, а ліворуч оце диво, яке ми зараз роздивляємося. І так розумію, що температуру світла автор виставив на обох приладах однакову. Проте прилад праворуч показує тепліше світло, а наш прилад дає набагато холодніше світло. Ну, в принципі, кожна екосистема працює трошки по-своєму. Тому я радив би вам по можливості обрати собі якусь екосистему і працювати в одній екосистемі студійного світла. Так, він і пише, цей автор. Кольорова температура не дуже гарна, але він непогано послужить, цей прилад, як заповнююче освітлення. Наступний оглядач вказує, що 30-сантиметровий варіант софтбоксу насправді не дає м'якого освітлення, а просто контролює його спрямування. Міні-віддзеркалювач Bowens з м'яким силіконовим куполом дуже гарно працює для створення компактного ефекту заповнення. Ну, що і треба було довести. Проста металева конструкція на основному блоку, компактна, легка. Незабаром буде найголовнішим нашим комплектом освітлення для відеозйомки інтерв'ю. Замовляли для використовування у нашій компанії. І бачимо логотип на відгуку DXN Media Service. Значить, працюють журналісти. І для своєї діяльності, мабуть, репортерської, люди взяли такі компактні, недорогі, прості комплекти мобільного освітлення. Доставка в Сингапур дуже швидка. Для інтерв'ю під час репортажу використовуватимуть або насадки міні-Bowens рефлектори із силіконом, або, можливо, долучать якісь інші софтбокси. Наступний дописувач вказує, що товар, комплект, він замовив комплект, надходив частинами. Спершу злякалися, коли надійшла тільки ручка до акумулятору. А потім вже розслабилися, коли надійшов весь інший замовлений товар комплекту. Так, все протестувалося, матеріал міг би бути кращої якості.
Постійно чути шум вентилятора, але, можливо, я зможу його вимкнути. Та зможете ви його вимкнути. Щоправда, залишиться добре, якщо 30% від заявленої виробником, а точніше від справжньої потужності. І наступний автор, от людина працює з предметкою. Ще один приважливий коментар. Прилад надзвичайно міцний, але нагрівається. І невідомо, як довго він може залишатися увімкненим. А от матеріали, з яких виготовлено софтбокс, покупцю дуже не сподобалися, оскільки там присутній пластик, який гнеться під натягом спиць цього ж софтбоксу. І автор дуже хвилюється. Деякі деталі, пише він, починають відкриватися. Невідомо, скільки цей пластик прослужить. Я дуже розчарований. Коли підбиватимемо підсумки, поговоримо про це. Висновки. Відеосвітло за 50-60 доларів може бути. Плюси ви побачили. Крихітне, легке, мобільне, працює з різною температурою світла від мережі і від акумуляторів, навіть у металевому корпусі. І навіть можна вимикати кулер, що залишає 30% світлової потужності. Це небагато. Є сталева ручка для переносу приладу, тобто вона не відвалиться. Про недоліки і ризики ви теж почули. В декого працює не так, як треба. В одного крутилка відвалилася. У кількох реальна потужність не відповідає заявленій на третину, а інші і не заміряли її. Як і кольорові температури стрибають. Шнури там з часом можуть заламуватися. Не дуже мені сподобалися ті шнури. Батарейна ручка працює лише одразу з 2 акумуляторами, а не з одним. На відміну, до речі, від торгової марки Nanlite Forza. Тобто живлення підключене не послідовно, а паралельно. Кулер шумливий. У мене холодильник підключився. А чого б не шуміти тому кулеру, якщо крихітний корпус, де не розмістиш елементів пасивного охолодження, трубок там, наприклад, мідних. Так, логічно подумати. Софтбокс з пластику і гнеться від натяжіння власних спиць. А діаметр 30 см дає жорстке світло. Той софтбокс швидше обмежує і спрямовує потік. Тож припускаю, що силіконовий ковпак на рефлекторі буде кориснішим. Проте, на прилад, як голодні, накинулися предметники. Деякі фотографи пишуть, заповнюючи світло або фоновим чи контровим поставити можна. Влогери пишуть, малюючого їм для голови вистачить і 40 ватів. Але, друзі, впритул, зовсім впритул. Майте на увазі. Якщо трапиться денне освітлення, то ота фітюліна не факт, що переб'є його. Коли ми світло перепромінюємо з потужнішого джерела. В коментарях вивіряв розуму один глядач. Каже, яке відношення сила випромінювання світлових фотонів зримого спектру має до художньої фотографії? Зізнайтеся, каже, що теорія світлових хвиль з фотографією не має нічого спільного, бо я інженер. Не буду ж я з інженером сперечатися. А у приладу цього є особливість. Байонет не розповсюджений в українських фотостудіях. Це міні-Bowens. Але на 2025 рік зроблено стільки світлових приладів під міні-Bowens. Я під таким зараз сижу. Стільки насадок і перехідників, що проблем жодних.
На прилад накинулися журналісти. Ця братія любить грошики та вміє їх рахувати. Не знаю, скільки в їхній редакції попрацює новороб, але він себе відіб'є у них точно. Вірте мені, я в журналістиці відтрубив більше 30 років. І це дуже добре, що такий прилад є. Я б собі такий не купив. Хоча за 2700, цебто за $50. Але його виробництво точно присадить апетити і цінову політику тих, хто штампує, майже самі такі, трохи кращі. Мабуть, кращі. Можливо. А от наступний товар я б собі купив. От точно придбав би. От мені його захотілося, він шикарний. Оптична насадка для проекції Gobo знаних виробників коштує недешево. 300, 400 умовних одиниць, 600. А тут все за 2800 гривень, цебто за $60. Я ж здивувався. У світлового приладу насадки кріплення Bowens. Зручно, розповсюджено. Є кілька лінз. Попереду лінза фокусування. Є розсіювач тепла. І місце, де розташовується Gobo. Змінні Gobo. Все зрозуміло, просто, доступно. Зазвичай з подібними приладами йде в комплекті дуже мало Gobo. Їх доводиться спеціально замовляти додатково. Але у цього приладу великий комплект. Більше того, ідуть кольорові насадки. Будуть певні втрати світла, звичайно, через ці кольорові насадки, але вони можуть давати дуже цікаві відтінки оцим Gobo. Невеличкий розмір 11 плюс 13 см, 24 см. 24 см, прилад невеличкий. Це все заявлені характеристики. І найкраще, що ми можемо зробити, до речі, безкоштовна доставка безоплатна. Це величезний плюс, тому що ця доставка часом буває, половина вартості від тієї покупки. Якщо у вас світловий прилад достатньої потужності, то, як ми бачимо, все працює надзвичайно непогано. Все-таки там і кілька лінз. В Мексику придбали. І бачимо дуже серйозний набір Gobo. Перша неприємність – розчавлена пластикова коробка-контейнер з-під Gobo. І ось, будь ласка, прилад працює з моделлю студії. І мене приємно вражає якість його роботи. Хочеться додати, що можна поставити так, щоб прилад світив не тільки на модель, а за модель. Тобто спроєктувати вікно за спиною у моделі, яку ви фільмуєте чи фотографуєте. І для влогерів, до речі, теж непогана абсолютно річ. Можна так сидіти, а у тебе тут віконечко. Симпатично. Метал. Метал і скло. Те, що може і має прослужити довго, як старі об'єктиви 70-х, 80-х, 90-х років. Потужно, гарно працює. Малюнок, наче викарбуваний. От приклад використання кольорових фільтрів, насадочок. Браво, просто як з мультяшки. Я з таким не працював, це дуже прикольно. Оці кольорові насадки значно розширюють можливості роботи зі світлом. Хочу, немає поки що за що.
Але хочу. І згадаю про ще одну насадку – розсіювач світла. Фотографи та оператори відео з світловиками був період, всі присіли на софтбокси. Але софтбокс має певний об'єм, навіть у складеному вигляді. Крихка річ, не дешева. А потім якось всі згадали, що є фотопарасолі. І почали на гумку від трусів шити на них розсіювачі. Діло пішло, бо фотопарасоля легша і портативніша за софтбокс. У неї нижча собівартість, вона швидше збирається і встановлюється. Дешевше, а значить вигідніше у використанні. Куди не глянь, самі плюси. Он, колега з Канади поставив собі парасолю в домашню студію і радий, і щасливий. Але сьогодні все-таки хочу вам нагадати, що фотопарасолька має право на існування як розсіювач для приладу постійного світла. І якщо треба, швидко перепрофільовується для роботи з приладом імпульсного світла. Тобто фотопарасолька – достатньо універсальний інструмент. На цьому все. Зичу добра і дякую спонсорам нашого каналу. Ваша місячна пожертва в 50 гривень іде в горнятко моєї кавової бадьорості як автора і ведучого. Благослови, Боже, українську фотографію і всіх нас.